Про concurrency production наш следующий доклад будет о... У меня есть. Всем привет. Да, спасибо. Спасибо, да, за поддержку. Это мой первый опыт, скажем, public speaking на Ruby медитации, поэтому если я буду тупить, не судите строго. Спасибо. Начинаем. Собственно, concurrency in production. Как этот микрофон держать так, чтобы я не шипел? Вот так, да? Собственно, пример из жизни, как это было реализовано мной и на том проекте, где я сейчас работаю. Собственно, для чего нам нужно это concurrency и что это такое? Ну, в переводе это выполнение программы одночасно. Я не знаю, на каком языке на самом деле вам удобнее меня слушать? На украинском, на русском? На суржике, отлично. Ну, насправді я спілкуюся українською мовою, але російською також знаю, тому не проблема. Можу... Добре, давайте спробуємо українською, а потім я переключуся на російську, потім назад. Ну, так буває, коли нервуєшся. Власне, для чого нам потрібно та конкуренція? Для того, щоб це зрозуміти, давайте поговоримо з вами взагалі, які бувають способи, шляхи виконання програми. Які ми знаємо? Самий перший і самий простий – лінійний. Давайте уявимо ситуацію, коли нам потрібно побудувати два забори з цегли. Ось, у нас є свій раб, ми рабу даємо тачку, нагружуємо туди цеглу, раб тяне цю тачку і будує забор. Будує, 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 добудував, отлично, молодець, бере тачку, вертається назад і починає будувати інший забор. Скажімо, перевага цього методу в тому, що ми точно знаємо, що він поки не добудує один забор, не почне другий. Недолік в тому, що раб тягає за собою тачку вперед-назад і витрачає зусилля, скажімо, впусту, тому що фактично, поки він цією тачкою йде, забор не будується. Ми проявили смікалку і кажемо, чувак, а давай ти будеш тачку тягнути з собою, будувати з одного боку забор і з іншого, туди цеглинку, туди цеглинку. Таким чином ми економимо час на тому, щоб раб не тягав цю тачку в холосту. Ось, скажімо, якби у нас було два раба, ми б могли дати кожному по тачці, і вони побудували два забори швидше, згодні з ним. Але недоліком цього підходу є те, що він більш ресурсно затратний. Відповідно, нам потрібно годувати двох рабів і ще й витратитися на другу тачку. В стандартній MRI-ній реалізації Ruby дозволяє працювати в перших двох підходах. Воно звучить, ну, звісно, круто, що ми економимо час на виконання якоїсь операції, але чому насправді не настільки часто ми це використовуємо і не повсім'ясно? Забув слово, вибачте. Власне, коли це звучить в теорії, як це має бути в кілька потоків, виглядає все круто, правда? Ну, нічого так. На практиці воно зазвичай буває дещо по-іншому. Ось, до речі, повертаючись трошки назад, забув уточнити один момент. В конкурентному підході у нас є одна тачка на два забори і один раб на два забори, пам'ятаємо. В паралельному у нас є дві тачки, які не залежать одна від одної. Це важливо. Ось. Власне, щоб не допустити такої ситуації, в MRI є така крута штука, як... GIL, ну, Global Interpreted Log. Власне, що воно дозволяє нам зробити? Фактично, насправді, скільки б у вас не було ядер процесора, і скільки б потоки ви не запускали одночасно, насправді два абсолютно в один час, в одномоментно виконуватися не будуть. По-перше, вони будуть завжди виконуватися тільки на одному ядрі. По-друге,
скажімо, от в даний час, в дану секунду працює тільки один поток. Пам'ятаємо, да, раб, який пішов, споклав цеглинку тут, там він покласти її не може. Ось. Насправді це нам дозволяє певним чином уникнути отієї проблеми з песиками, які розбіглися і поїли чужу їжу. Да, до речі, в мене слайди англійською мовою, я просто думав, а раптом до нас завітає гость, який не знає ні української, ні російської мови, і щоб він хоча б щось зрозумів з мого докладу, що, можливо, йому буде цікаво. Так, власне, повертаємося. GIL дозволяє нам говорити про thread safety. Тобто, фактично, з одними і тими самими даними два різних потока, два виконання не повинні працювати одночасно. Хоча, насправді, пам'ять є пошарена, да, доступна для двох потоків, глобальні зміни, вони доступні для двох потоків. Двох більше, скільки ви запустили. Хоча при цьому всьому, якщо постаратися, то можна написати і net thread safety код навіть в MRI. То, власне, тоді ж, коли доцільно використовувати багатопоточність? Насправді, не дивлячись на те, що не виконуються два потока абсолютно одночасно в рубі, фактично в більшості рубішних аплікух насправді наш код очікує на відповідь чогось, тому що ми працюємо з вебом. Згодні зі мною? Не всі. Ну, добре. Насправді так. Тобто, фактично, наш GIL, да, наш лог, який переключає нас між потоками, він дозволяє нам почати працювати з іншим потоком, коли існуючий очікує на щось. Як правило, це IO, да? Input-output. Картинка прикольна, ну чого ви. Власне, що це означає на практиці? Що? Що це означає на практиці? Ну, це наступний слайд. Я зараз розкажу про іщу, яке в мене було, і де я примінив багатопоточність. Власне, картинка туди взагалі ніякого відношення немає, просто я зараз буду багато говорити, щоб вам скучно не було. Так. Задача полягає в наступному, моя особиста, яку я імплементував на практиці. Я працюю з продуктом. Продукт – це платформа для імейл-маркетингу. Тобто, фактично, юзери заходять в свій аккаунт, створюють бродкаст, розсилку на клієнтів, і в цьому бродкасті вони включають дуже багато-багато-багато різних посилань на їхні ресурси. Наш ресурс дозволяє всі кліки по цих посиланнях відслідковувати, рахувати їхню унікальність, ще багато інших речей. Але задача в тому, що ми мусимо якимось чином юзеру підказати, що, чувак, ти зробив помилку тільки що, і оця лінка, вона недоступна. Яким чином це зробити? Моя перша ідея була, ну, розуміємо, що продукт насправді високонавантажений. Більш-менш. Якщо щось можна зробити на стороні клієнта, ну давайте це зробимо на стороні клієнта. Логічно? Це була моя перша ідея. Коли я це написав, я виглядав приблизно ось так. Ну, справді, а знаєте чому? Ну, ладно, я вам покажу. Так, знайома, да, штука? Називається course. Насправді в JavaScript JavaScript не розуміє різниці між просто відсутністю цього посилання, посилання в нікуди, і просто відсутністю відповіді через course, тому що це блокується браузером. Що ж тоді? Так не підходить. І тут виникла ідея, давайте це робити на стороні сервера, але використаємо для цього багатопоточність. Чому? Тому що в теорії звучить все круто. Ну, власне, перший вищий графічок – це то, як повинні би були
реквести виконуватися лінійно. І другий слайд – це то, чого ми хотіли. Тобто, фактично, наш загальний час виконання нашої програми дорівнював би самому тривалому запиту. О, власне, трішки коду, без нього нікуди. Не судіть строго, фактично, це версія 1.0. Я трошки зліпив його докупи, воно розбито по методам, тому що багато слайдів забирає. Але для розуміння того, що відбувається, я думаю, що буде достатньо. Це клас, який фактично перевіряє, чи всі лінки вони reachable чи unreachable. Тут є кілька важливих моментів. Давайте зробимо отак. Да. Thread взагалі це стандартний рельсовський клас, який відповідає за потоки. Тобто для того, щоб запустити новий поток, ми викликаємо thread new і в блок передаємо то виконання, яке хочемо отримати. Thread join говорить нашому основному потоку, що чувак, почекай, поки оті всі виконуються і об'єднай їх. Я використав тайм-аут. До речі, досить недавно прочитав про цю штуку. Досить недавно її почав застосовувати. Знаєте, що вона робить, так? Ні. Чи да? Да? Може бути, бо я не знаю. Я не знаю, як вона реалізована під катом. Я знаю, як вона працює. І то, як вона працює, мені подобається. Фактично, вона обмежує час виконання вашого якогось дуже-дуже складного довгого метода по тому часу, який ви їм казали. Крім того, при запуску нового среда, нових средів, да, нових потоків, ми йому бажано було б, щоб ми знали, яке, що буде з цим потоком, якщо там станеться помилка або ще щось. І handle interrupt, приймаючи різні аргументи, є в документації, не буду зараз на цьому зупинятись. Фактично, я тут хотів зустріти переривання потоку, щоб він не продовжував далі виконуватися. Що там далі? Далі наступний слайд. Трішки приватних методів для того, щоб було зрозуміліше. Фактично, response status, позначення URL як поганого і так далі. Використав я для цього Карл. Була ідея робити це все на Faraday або на NetHttp, але реалізація цих бібліотек все одно тим чи іншим чином використовує Curl чи CURL. До речі, в мене от завжди складність з цим курлом. Як він правильно читається? CURL. Добре, дякую. Я насправді просто перевіряю зв'язок з аудиторією, чи ви ще не спите. Ось. Говорили ми про те, що поток має доступ до всіх глобальних змінних, які існують, але крім того, в нього є свої локальні змінні, які обмежені, і вони доступні тільки конкретно цьому потоку. Ось, і для того, щоб якимось чином цю локальну зміну пропихнути наверх, використовується такий запис, тобто thread current – це наш поточний потік, тавтологія трошки, і, власне, записуємо змінні як хеш. Це, до речі, давайте зробимо ось так, я покажу, як це працює на практиці. Дозволите мені? Дякую. Власне, ось ця частинка – це то, де імплементована перевірка посилань. Трішки погано видно? Чи щось бачите? Нормально. Добре, для частоти експерименту рестартанем сервер.
Чому ви смієтесь? Ні, насправді я хочу вам показати порівняння лінійного виконання одного і того самого коду з мультипоточністю. Єдиний момент є в тому, що після першої перевірки всі лінки, які працюють нормально, ну, тобто, від яких ми отримали позитивний респонс, вони записуються в Redis і більше не перевіряються. Для конкретно даного бродкаста. Ну що, пробуємо. Пальці так? Довго, тому що це в девмоді і відповідно компіляться всі асети. Тобто ми маємо 7,5 секунд на завантаження даної сторінки після... Класно, буває. Ну що, буває. Так би не прожали. Що в нас по часу? Багато. Круто. Ну, насправді, мені мало що залишилося розказувати. Хочу все ж таки показати. А друга перезагрузка має бути швидше. Ну, так, да, власне, 6 секунд, 5,9. Давайте ще раз. Три і три, каже. Добре. Давайте зробимо це інлайн. Рестартнути сервер, да, треба? Насправді, тобто, запит відбувається тільки до тих чотирьох посилань, які ви бачите, тому що дійсно ті, які робочі, ті не опрацьовуються. Маємо 8,5 секунд. Взагалі, теоретично, дуже зручно, теоретично, так. Тоді було б краще видно, так? Згоден з вами. Хотів показати, чи воно дійсно живе. Ну, власне, в даному випадку ми обмежені... Да. Закінчу виступ. А, не спішіть. В даному випадку, що я хотів вам сказати і показати, що дана реалізація дозволяє перевірити фактично безмежну кількість посилань за одну секунду. В моєму випадку тайм-аут стоїть одна секунда. Можемо її збільшити за 2-3 секунди. Це не критично, просто що в нас збільшення кількості аргументів фактично не призводить до збільшення часу виконання. Натомість при інлайновому підході, ну, ви самі розумієте. Ось. Єдиний момент, який зараз існує на продакшені, те, що штучно обмежується кількість посилань для перевірки 100. Тобто 100 нових потоків, більше ні. Чому 100 цифра гарна? Чому небезпечна кількість? Тому що все одно виділяється пам'ять під локальні зміни.
А тепер питайте мене щось. Спасибо. Сколько Що ви маєте на увазі, скільки максимум? Скільки максимум перевіряється за, ну, чи скільки ми дозволяємо перевіряти? Да. Скільки дозволяєте або скільки максимум перевіряти? Тому що не буде працювати на мільйоні сили. Не буде, да. Групами по 100. Тобі ж, ми підтримуємо, ну, нету ліміта, не упала поки. Шутка. Ну, групами по 100. Хотів спитати, чому ви там куру визиваєте системне, а не Фарадей бібліотеку, ту ж саму. Тому що Фарадей, там же можна драйвер вибрати, ще щось. Ну і тим паче тоді б не тайм-аут бібліотека відвалилася, яка враховується сама Dangerous бібліотека в Ruby Core. І тоді ви просто б написали тайм-аут прямо в Фарадеї. Типа open тайм-аут, connection тайм-аут, read тайм-аут, write тайм-аут і все. Дякую за запитання. Моя думка була дуже схожа до вашої, але, на жаль, команда вирішила, що а давай і зачаряться, так і зачаряться, тому давай використаємо curl. Ну, Фарадей я ж під капотом, наскільки я знаю, використовує все одно системний функціонал курла. Да? Що? Так. Так. В нашому випадку є. Ну, чесно, я згоден з вами, що можливо було б краще використати Фарадей чи той самий Net HTTP для запиту, для того, щоб ми були максимально близько до рельсів і Ruby, а не до системних можливостей. Ось, але отак реалізовано на продакшені на сьогоднішній день. І я просто хотів поділитися своєю біллю. До речі, поки ви не запитали, що я для себе виніс з роботи з мультипоточністю, це насправді складність дебагінгу і тестування. Тому що протестувати фактично ми тестуємо результат. Тобто в нас behavior... Drive and Development, виходить. І все. Да, і ще таке питання, ну, оскільки ви використовуєте System Call в Курла, і там був у вас, звичайно, inline, ну, в рубішний. Тобто, просто ви inline-ли variable. Чи не боялось, що потім може бути якийсь code injection, тому що ви ж просто в bash вкидуєте URL, і хтось може сформувати якусь хитру строку, яка виконується в bash. Ні, я насправді обдумую те, що ви запитали. Так, здайте тікет, спасибо. Насправді згоден з вами, є єдиний момент в тому, що ці урли не приходять напряму від користувача. Тобто це є сервіс, який визивається програмою, в смислі, а як? Так, да, пользователь вводить ссылки, ссылки сохраняются в базу даних. Те ссылки, которые проверяются, тянутся из базы данных. Перед сохранением в базу... Короче, вы доверяете тем, кто сохраняет... Я доверяю базе... Да, данным в базе данных, скажем так. Звичайно. Звичайно, просто що в даному випадку, якщо ми говоримо про... якийсь скрипт вредоносний, якусь ін'єкцію чи ще щось, то воно пройде не в цьому випадку, а на моменті збереження до бази. Це проблема тих, хто зберігає до бази. Так. Да, то базісти. Ні, насправді... Добре, давайте питання ще раз. Таке запитання.
Якщо у вас є URL, який веде на певний ресурс, на статтю на сайті, ви саме його чекаєте, чи ви чекаєте домен? Бо якщо домен, то це ну, знімає попередню проблему. Ну, чисто теоретично, з код інжекшеном якимось. Так, насправді була ідея в обрізці параметрів і тому подібних речей. Не працює це для наших клієнтів, тому що ті URL, які вони вводять, не всі є доступні без параметрів і обрізавши, отак, як ви говорите, домен і так далі. Насправді береться повністю, ну, повний URL. Дякую за доповідь. В мене є невеличке питання. Чому не були використані ну, такі загальноприйняті рішення, типу сайдкіка, там, сакерпанч або ще якихось сервісів, які це роблять не так нативно? Ну, з приводу сайдкіка. Я так розумію, що ви пропонували просто запустити бекграунд-джобу, яка б це все виконала в одному потоці. Чи ні? Чи я не до кінця зрозумів ваше запитання? На кожний URL по джобі. Ну, власне, так, хоча ми використовуємо Sidekick Pro там є callback по виконанню. Скажімо, версія 1.0 оцього. Вона планується рефактор таким чином, щоб, скажімо, показати якийсь прелоудер і отримати результат виконання цієї перевірки тим самим скриптом. Тупо результат. Тоді можна його виконувати і в сайдкіки, де завгодно. Зараз воно виконується фактично в основному потоці аплікухи перед загрузкою сторінки. Тому для такого підходу не, ну скажімо, саме така реалізація, на мій погляд, найкраща. Знову ж таки, сама ідея цього лінк-чекера від продукт-овнера, вона дуже свіжа і сира, і без якихось конкретних технічних вимог. Тому так. Наверное, это может быть глупый вопрос, просто не очень знаю BashScript. Можно ли в BashScript, по-моему, в BashScript можно запустить несколько задач, чтобы они тоже в фоне конкурентно выполнялись? Или это мне кажется просто? На самом деле я тоже не очень знаю BashScript. Тогда можно было, если вы все равно дергаете курл системный, может быть, можно было дернуть сразу 10 курлов и подождать, пока они все в фоне параллельно обработались бы. Не, ну там тайм-ауты в Ruby, так бы это были бы тайм-ауты на башне.